На змагання з 7 областей України приїхало 55 борців. Цього року зібрати більше спортсменів завадила погода. Однак, як розповіли організатори, ані на статус, ані на бажання перемогти суперників це не вплинуло. По накалу всі кандидати в майстера спорту. Звісно, цей турнір носить можливості і дає можливість виконання майстера спорту. Це значить повищення спортивного майстерства спортсмена. Як ми бачимо, зараз схватки покажуть, соревнування покажуть. Я думаю, що це дуже гарний турнір, який перевіряє наших хлопців, представників пріоритетного для Миколаївської області виду спорту, греко-римської боротьби. Боротьба розвивається, змагання проводяться, і наші спортсмени мають можливість отримувати спортивний досвід. На борцівський килим вийшли спортсмени 2000 року народження і старші. Володимир Резніков в турнірі на призи Івана Богдана бере участь вперше і одразу виборов золото. Я чуть-чуть не ожидав, немножко страх сработав і вийшло його перекинути, я тим вирвав победу. Положено тоже. Это мастерский турнір. І от на такому от важному мероприятии я виграв. А от Артем Матяш переміг завдяки досвіду. Розповідає, що спробував наслідувати борцівські прийоми земляка, чиє ім'я носить турнір. Я тільки приїхав з турніру, сам з Київського, і сказали проборотися, я так вийшов, на опиті чисто відборолся. Я горжусь, то, що в Миколаєві були такі борці і є, і кожен стремиться виграти, достичь таких вершин, як Іван Гаврилович Богдан. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини.